Зараз ми знаходимося на вулиці Гарнізоні. На цій вулиці отримують житло 17 надзвичайників. Будинок, в якому отримують житло, це колись була колишня солдатська їдальня військової частини МНС України. Перша черга була здана у грудні 2016 року. Також ще частину квартир отримують в будинку на вулиці Лісогринівецькій та на Кармелюка. Будівництво останнього завершиться у 2018 році, принаймні так заплановано. Загалом на квартирній черзі стоїть ще 394 працівники.